Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Олексій Гончаренко, як завжди, вражає своєю майстерністю перевзуватися. Як всі знають, зараз він із своїм ідолом Порошенком активно готується до виборів, проте на публіку він оголошує зовсім іншу думку. Так, на своєму ютуб-каналі Гончаренко, на відповідь одного з користувачів, розповів, що вибори взагалі неприпустимо робити. А де в нас вибори? По Конституції законодавства України під час воєнного стану виборів немає. Підстав відміняти воєнний стан у нас, на жаль, абсолютно немає. В нас триває повномасштабна війна, тому про вибори мови нема. І вибори, на мою думку, не є потрібними, тому що, по-перше, неможливо провести вибори у таких умовах. По-друге, тому що під час виборів це послабить країну, бо будуть боротися люди за вибори, а не проти ворога. Бо будуть люди боротись за вибори, а не проти ворога, почав заявляти Гончаренко. Він загалом, як і всі поплічники Порошенка, вміло приховує власну підготовку та починає доводити людям, що він проти виборів. Просто завчені фрази, які озвучували уже інші політики. Я вважаю, що виборів у військовий час під час воєнного стану не має бути. Це абсурд. Які вибори? Ну, як провести вибори в нинішніх умовах? Ну, яким чином? Ну, ми вже бачили село Гроза і інші речі. Як провести вибори? Фізичної можливості просто немає. Юридично по закону заборонено проводити вибори під час воєнного стану, і це правильно. Тому що, ну, це неможливо передвиборчу кампанію провести. Неможливо, бо вибори – це ж не просто там поставити хрестик, це треба передвиборча кампанія. Це неможливо, продовжує Гончаренко. Проте він зовсім забув згадати, що передвиборча кампанія ЄС вже триває дуже довго, незважаючи на війну. Весь їх штаб тільки й думає про те, як посадити Порошенка знову в президентське крісло. А на людях всі так і правильні противники. Загалом все, як пише методичка, у прохоботів по-іншому не буває. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Будьте здорові і бережіть себе.